Лазерний далекомір фірми FUPAR, модель LM100A, має кріплення для того, щоб поставити його на штатив. Є цифровий кутомір, у реальному часі показує кут нахилу приладу до 100 метрів. Він на акумуляторах. Є тут роз'єм для того, щоб від мікро-USB зробити зарядочку. Отака мікро-USB зарядка. Від павербанку може працювати. Акумулятора вистачає на цілий день роботи. Це вже перевірено. Прогумований корпус, якісна збірка, мінімальна похибка, всі наявні функції. Є книжечка з перекладом. Все доступно, можна почитати. Дуже гарна якість. Ціна 1500 гривень. Далекомір лазерний фірми FUPAR до 50 метрів з функцією цифрового кутоміра, а також з акумуляторами. Тобто його можна підзаряджати від павербанка, від зарядки від мобільного телефону, наприклад. Він має високу точність, зовсім незначну похибку. Він простий та легкий у використанні і дуже швидко реагує на дотик. 100% найкращий далекомір за свої кошти на сьогодні, це вже перевірено. Вимірює лінійні відстані, площу, об'єм, периметр, діагоналі і ще...